хорошо. Все буде відновлено, все буде відбудовано. А що, одна тільки, що це може... Про що це може казати? Злость, ненависть, саме перше, до тих уродів, що це поробили. Жалость потім до них. Так, це люди не могли зробити. Все на все. Вони тут уж точно не приходили робити свій русський мір. Це однозначно. Тому що такі ями, тільки свинота морить. We are so like grateful for people who brought food here because some people didn't see bread for a month. That's crazy. I know, like there are lots of grannies and elderly people who needs food, really needs it. They came with the Russians. They supported them, and they did all these cruel things because I don't know. They don't love our motherland, and therefore motherland. Maybe they. I don't know why did they do so. We used to be brothers. We used to be one nation. We used to be Ukrainians all together. But now it's difficult to imagine that it might happen in the 21st century. Этот, я служив у війську, у військах, тобто маю досвід із 94-го року, це по-перше. По-друге, все-таки я єгер, і я людина обізнана з інтернетом, часто густо. Все, що не вистачало із знань, я черпав бо швиденько з інтернету, навчався і йшов далі. Якби був танк, я б не забрав.